Маю право на вибір. Під обласною адміністрацією мітингували студенти медичної академії. Вони долучилися до акцій протесту, що пройшли по всій країні. Студенти виступають проти нововведень, що мають увійти у силу вже на початку наступного року. Йдеться про продовження термінів проходження інтернатури та принципово інший спосіб обрання медичної спеціалізації. Молодь непокоїться, що механізм реформи не продуманий, і через це вони не зможуть отримати професію лікаря. На нас просто как на подопытных кроликах эту реформу будут пробовать, ну это нечестно. Мы не против изменений, мы не против реформы, мы просто просим, чтобы ее отсрочили. Під час нещодавнього візиту на Дніпропетровщину міністерка охорони здоров'я прокоментувала позицію влади щодо нових умов інтернатури та спеціалізації студентів. І зазначила, що рішення ще не затверджене. І воно має обговорюватися зі всією медичною спільнотою. Глобальна ідея була така ж дати можливість випускникам максимально гнучко вибирати інтернатуру, місце проходження і процедуру. Але на сьогодні потребуємо проводити обговорення, в тому числі і студентами, для того, щоб прийти до правильного, максимально правильної моделі, в тому числі моделі фінансування.